Добрый вечер, уважаемые телезрители. На ЮА Крым, как и всегда в это время, тема дня. В студии с вами ведущая Лариса Волошина. На заседании Организации Объединенных Наций, которая была посвящена ситуации в аннексированном Крыму, оно прошло 15 марта. Представители Великобритании, Соединенных Штатов, Нидерландов и других стран призывали Россию вернуть Крым под контроль Украины, а также подтвердили, что санкции, наложенные на Российскую Федерацию, не будут сняты, пока полуостров будет оставаться под ее контролем. Представитель Великобритании в ООН напомнил о репрессиях в отношении крымско-татарского народа и представителей других народов. Он заявил, что ситуация в Крыму нельзя воспринимать как новую норму и что это неприемлемое нарушение международного права. А также призвал поддержать ежегодную резолюцию Генассамблеи ООН о нарушениях прав человека в Крыму и не признавать аннексию полуострова. О том же самом говорил представитель Соединенных Штатов. А Елена Зеркаль, министра иностранных дел Украины, сказала, что Россия пересекает красные линии, чем больше она пересекает, тем больше наглеет. О том, как Крым освещается в международном сообществе и ждать ли нам перемен от наших западных партнеров, мы поговорим с нашим гостем Валентином Гладких, политическим экспертом гражданской организации «Слово и дело». Здравствуйте, Валентин. Доброго вечора. Вот в мене питання про цю ситуацію. Червоні лінії. Послухайте, ми кожен раз чуємо призиви, заклики повернути Крим. І от я просто хочу зрозуміти, для чого? Для чого, по-перше, ми закликаємо? Чи достатньо одних закликів? Чи взагалі це має якийсь сенс, коли світ спільно закликає країну-агресора припинити агресію? Чи це достатньо? Я б сказав так, що це є необхідною, але недостатньою умовою. То з одного боку, безумовно, з самого початку, коли відбулася ця анексія, і українська сторона, і наші західні партнери, та й взагалі міжнародне співтовариство підтримало нашу позицію щодо того, що це є незаконна анексія території суверенної України. Що це є кричуще порушення норм міжнародного права. І відтоді позиція світова не змінилася. Тобто, і вона не може змінитися. Мені цікаво, чи вона може стати жорсткішою, і тоді як це має виглядати? Ну, давайте ж усвідомлювати, що після того Росія перетнула ще далі цілу мережу червоних цих. Ну, як сказала пані Олена Державна, дивіться, вона говорить, що чим менше спротиву зазнає Росія, тим далі вона пересуває ці червоні лінії, вона їх пересуває і знову перетинає. У цей момент дійсно, от Росія, от я просто хочу дізнатися, розумієте, в мене дуже часто в ефірах експерти говорять про те, що це заклики, це слова, дійсно, це дуже важливо. Але от я от хотіла би, але люди говорять, що потрібно, щоб світ пручався більш сильніше. І тоді питання, а як це має виглядати в таких випадках? Так це якраз я і хочу спитати тих людей, які, закликаючи світ, мусить пручатися сильніше. В який спосіб? Ну, треба ж усвідомлювати, що навряд чи метою зовнішньої політики провідних держав світу на сьогоднішній день є доведення ситуації до радикальної конфронтації, яка може завершитися повномасштабним військовим зіткненням між ядерними державами з усіма наслідками для людської цивілізації в цілому. Як пожартував один мій колега, що треба бути просто повним ідіотом для того, щоб думати, наче після світової ядерної війни Росія поверне Україні Крим. Тобто треба усвідомлювати, що це не є та методика, яка дозволить нам відновити територіальну цілісність і державний суверенітет. Це усвідомлюємо і ми, і це прекрасно усвідомлюють, власне кажучи, і наші західні партнери. І проблема полягає в тому, що це також усвідомлює і Російська Федерація, яка, власне кажучи, на цьому і спекулює. Ви думаєте, що Російська Федерація, вона не очікувала такої реакції? Очікувала, вона була готова. Єдине, очікувала коли. Коли вони починали цю кампанію, я думаю, що у них методика була і очікування дуже прості. Представити Україну як failed state, держава, що не відбулася, держава, яка не спроможна забезпечити своє функціонування, а відповідно цілком логічно, що вона мусить або розвалитися і зникнути, або вона мусить тоді поділена бути на сфери впливу, або взагалі просто розподілена. Пам'ятаєте, на початку
початку окупації Криму Російська Федерація, її представники пропонували Польщі, Німеччині, Угорщині. Ну, вони просто діяли як гопнік, який тільки що там, я не знаю, десь підворотні віджав мобільний телефон, приїхали поліцейські, а він пропонує поліцейським продовжити роздягати потерпілого, каже, ви заберіть у нього ще там чоботи, ви зніміть з нього годинник, а телефон лишить мені. Ну, і в принципі, в парадигмі, я не знаю, можливо, 19 століття, ну, така схема, можливо, б і спрацювала, да, коли були великі держави, великі держави були, власне кажучи, носіями суверенітету за великим рахунком малих держав, де світ був поділений на сфери впливу, ну, і де, відповідно, от вони гралися долями маленьких держав. Але на сьогоднішній день, після Другої світової війни, ця схема більше не працює. І росіяни цього не усвідомили, що на сьогоднішній день, ну, далеко не всі країни в світі поділяють отакі от механізми взаємодії на міжнародній арені. Ну, ми бачимо, що ніхто не поділяє. Насправді, оце теж важлива історія. Постійно говориться, може знімуться санкції. Є навіть європейські політики, навіть на міжнародних майданчиках, які закликають поступово знімати санкції. Але коли мова йде про, ну, принаймні, декларації стосовно Криму, ніхто не наважується сказати просто в лоба, ой, ну, сильна країна, забрала і забрала, давайте забудемо. Ні, тут треба ще розрізняти один момент. Не треба плутати позицію окремих політиків, окремих європейських або, ну, взагалі, я не знаю, там, азійських держав з позицією суб'єктів міжнародного права. Тоді поясніть, в чому різниця? Чому Земан, наприклад, говорить такі дивні речі про те, що можна, що Україна може продати цей Крим і забути, а Чехія послідовно підтримується? Ну, так оце якраз то і є. Так, це ще приклад, коли це хоча б людина є президентом, да, формально главою держави. А в більшості, от сьогодні буквально там, знову ж таки, росіяни розказували про те, що там великий десант європейських політиків десь висадиться в Криму, і це є як фактом підтвердження легітимності виборів. Але це є маргінес. Тобто, ну, серед цього десанту є представники лише, ну, ультрарадикальних правих політичних сил, які є насправді маргінальними, ну, навіть в межах своїх держав, яким нема що втрачати, да, власне кажучи. Є такий електорат в Європі? Ну, безумовно, є такий електорат в Європі. Але навіть пані Лі Пен не наважилася приїхати до Криму. Ну, безумовно, тому що вона ж розуміє, що вона претендує на значно більшу роль, ніж лідера маргінальної політичної сили, яка добровільно загнала себе в це гетто малопродуктивної позиції. Це цікаво. Слухайте, ви вже сказали про вибори, не згадали, тому ми будемо про це говорити. Я хотіла спитати у вас. Україна сьогодні, просто МЗС український, хтось з наших, Аваков перепостив цей, Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, перепостив цю заяву про те, що так як ми не визнаємо виборів в окупованому Криму, так як ми вимагаємо з Росії не проводити там вибори, а вона цього не робить, то таким чином ми просто не допускаємо голосування взагалі по незаконних виборах на нашій території російських. Тобто я хочу, і російські видання вже просто верещать про те, що Україна не дасть російським громадянам в Україні проголосувати в постпредствах. Скажіть, як ви відноситеся до цієї ситуації? Я думаю, що, по-перше, це дежавю. Це вже вдруге на моєї пам'яті лунають такі заяви. Минулого разу вони лунали, коли відбувалися вибори до Російської Державної Думи. Тоді так само говорили про те, що ні, ми не допустимо голосування, ми не визнаємо результатів і тому подібні речі. Ну, тоді хоча були якісь формальні, ну, логічні підстави, да, бо там були мажоритарні округи, тобто ми бодай могли не визнати результати виборів за тими мажоритарними округами. Але в цілому, ну, наші зусилля, щоб не визнати взагалі вибори до Державної Думи, ну, вони були настільки, ну, безглузді, скажімо так, що я думаю, що не варто було навіть їх виголошувати. Так само, що і підтвердила позиція наших західних партнерів і міжнародних, ну, які також сказали, що, шановні, ну, да, тобто це різко засудили факт проведення виборів на анексованій території, виставили свою стурбованість. Але в цілому вибори визнали легітимними. Ні, нам треба робити, по-перше, перевертати увагу до того, що сам факт... Наші заклики говорять про те, що всі вибори незаконні. Ну, це абсурдні заклики. Тобто, ну, якщо навіть почитати закони, ну, в тому числі і України, да, то скасування результатів виборів за окремими там дільницями не веде до скасування результатів виборів загалом. Тобто, не може бути такого, що, наприклад, є початкове порушення самого
самого початку, тому вибори не є законом. Ні, нема. Такого точно не відбудеться. І тут треба ще усвідомлювати, що окрім суто правових моментів, є ще і питання політичної доцільності. Угу. Тому що подобається нам чи не подобається, подобається це нашим західним партнерам, східним чи не подобається, обирати собі президента – це є суверенним правом російського народу. Як вони там його уберуть, да, подобається він ним, не подобається, чому він не подобається – це їхня справа. І ситуація полягає в тому, і добре, окей, ми не визнаємо результатів цих виборів, ми визнаємо, що людина, яку обирають росіяни, вона є нелегітимним і нелегальним президентом. Добре, з ким ми будемо тоді вести перемовини, з ким ми будемо взагалі вести діалог, навіть якщо мова йде про врегулювання ситуації на Донбасі, про врегулювання ситуації в тому самому Криму. Я просто згадую про те, а з ким ми вели перемовини, союзники, коли Гітлер просто помер? Хтось буде підписувати цю капітуляцію? Ну так, да, хтось буде підписувати, навіть бодай, ну, з цих міркувань, що хтось мусить. У нас там, в них ще федерації ще. Ну, там ще є один, що то була повна, безумовна капітуляція в результаті військової поразки. Ви сподіваєтесь на те, що ми можемо дійти до, що Путін піде на перемовини по Криму? Ну, я думаю, що такий сценарій для нас був би бажаним. Що повинно статися для того, щоб це відбулося, ну, я думаю, що це ще питання далекого. Путін при своєму житті піде на перемовини по тому, як віддати Україні Крим? Я би назвав би це трошки інакше. Не як віддати Україні Крим, а щодо врегулювання кримського питання. Тобто, от в такому формулюванні це може бути. І отут вони почнуть підключати свою демагогію, політичну риторику. Так, може, в тому сенс, тому що насправді вони намагаються врегулювати кримське питання. Заяви Земана, ви бачили заяви, наприклад, листи до міжнародних... Вони в такий спосіб, вони гарантовано його не врегулюють. Тобто, якщо вони хочуть просто легалізувати факт незаконної анексії, хоча, в принципі, це ну, тавтологія, да, бо анексія не буває законною. Тобто сам факт агресії, анексія, говорить, що вона незаконна анексія. Якщо вони думають, що вони зможуть це легалізувати і змусити світове співтовариство просто по факту визнати, ну, що це тепер територія Російської Федерації, ну, пане Валентине, я не дуже наївні твердження. Я говорю про буде. Листи, наприклад, Пінчука. Про те, про пропозицію, ця пропозиція йде всередину України. Це про те, історія. Щоб почати подвійне керування Кримом або віддати його в оренду. Ви вже чули такі промовки? Так, я чув і багато я таких про те, різних. Що насправді Росія робить спроби врегулювати це саме з Україною. І, може, невизнання легітимності російського президента унеможливлює перемовини саме з ним, принаймні, в цьому питанні? Ні, ну, давайте виходити все-таки з реальності. Я можу майже зі 100% впевненістю заявити, що і Україна визнає результати президентських виборів в Російській Федерації, і наші західні партнери визнають легітимність. Ні, вони та визнають, вони це визнають. Тобто, ну, а з усіма, так би мовити, наслідками, тобто, подобається нам чи не подобається, але путінський режим в Росії, ну, буде і далі вважатися легітимним і легальним. І знову ж таки, подобається нам чи не подобається, і нам, і нашим західним, східним партнерам доведеться якимось чином з ними взаємодіяти. Я не розумію, чому ми стільки присвятили часу розмові про посаду людини, яка четвертий раз обирається. Так, ну, це яку, вже неконституційно. Да, це вже так би по факту. Тому це вже не цікаво. Я про інше, дивіться, те, що зараз відбувається, наприклад, цей скандал в Солсбері, в Великій Британії, ми бачимо, що санкції можуть проти Росії можуть бути посилені, так, не стосовно Криму, але посилені. Більше того, вже Курт Волкер говорив про те, що санкції по Криму нам треба посилювати. І це теж цікаво. Я хочу зрозуміти, чи бачите ви можливість, наприклад, посилення санкцій проти Російської Федерації стосовно Криму? Тому що, якщо я просто нагадаю, що в нас зараз ідуть перемовини про міжнародну миротворчу місію на Донбасі, і Україна прагне повернути Донбас як скоріше, і звісно, повернуть, але найбільші санкції все ж таки по Донбасу. Тому я хотіла зрозуміти, от цей момент, пропозиція Курта Волкера до західних лідерів посилити санкції по Криму, чи це можливо? Так, це можливо. Причому достатньо висока вірогідність є цього. Треба розуміти, що Росія брутально порушила норми міжнародного права. Причому порушила їх в дуже невдалий момент. В той момент, коли йдеться достатньо складна геополітична гра стосовно цього міжнародної угоди про нерозповсюдження ядерної зброї і ядерних технологій. Україна була ядерною державою і
відмовилися від ядерної зброї в обмін на гарантії. І на сьогоднішній день, дивлячись на ситуацію в Україні, дуже багато країн, які прагнуть стати ядерними країнами, ну, вони говорять, що, шановні, як ви нам обіцяєте гарантії в обмін на те, що ми відмовимося від своїх намірів, так ми дивимося на Україну, і нам дуже, ну, красномовно ви нам продемонстрували, що ніякі гарантії нічого не варті. І це, звичайно, ускладнює перемовини. А з іншого боку, порушення цієї угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, ядерних технологій суттєво підвищує ризики на міжнародній арені. І зрозуміло, що ця от, ну, суперечність, вона змушує все-таки реагувати на події в Україні. Тому що в протилежному випадку можна було, ну, закрити очі на багато моментів. І, в принципі, треба усвідомлювати, що така болісна і, ну, жорстка достатня реакція світового співтовариства на ситуацію в Україні пов'язана якраз з тим, що це конфлікт з Росією, з ядерною державою. Крім того, це є гарантом, власне кажучи, безпеки, підписантом цього меморандума. І, ну, я думаю, що всі провідні геополітичні гравці сьогодні зацікавлені на прикладі України продемонструвати, що гарантії безпеки, надані державі, яка відмовляється від ядерної зброї, насправді мають вагу і дійсно можуть працювати. Тому Росію і далі будуть спонукати до того, щоб вона почала поважати норми міжнародного права. І тому ви передбачаєте, що можуть бути посилені санкції? Ну, санкції будуть посилені, тому що Російська Федерація принципово поки що не готова до цього. Вона досі вважає, що вони перебувають понад законом, що вони перебувають в статусі тих, хто може змінювати закони і міжнародні норми винятково на власну розсуд. Да? Тобто подобається, виконуємо, не подобаємося, не виконуємо, що наші національні інтереси, вони первинні перед нормами, да, міжнародного права. І зрозуміло, що міжнародне співтовариство буде використовувати всі наявні у нього важелі для того, щоб відкоригувати позицію Російської Федерації. Так само, як це робилося свого часу по відношенню до режиму Саддама Хусейна, да, після його агресії проти Кувейта. Те саме, що робиться проти Північної Кореї, позиція щодо Ірану багатьох. Ну, і дивіться, стосовно Саддама Хусейна, це цікаво. Там була буря в пустині, наскільки я розумію. Стосовно Північної Кореї, Південна Корея є стратегічним партнером, військовим партнером, і вона під військовим заходом Сполучених Штатів і Японії. Північна Корея. Південна Корея, да. Під захистом. Так, а я говорю про Північну Корею. Так, слухайте, Сполучені Штати підвели війська. Ну, Сполучені Штати, якщо вже говорити, були причетні до створення взагалі, да, тієї ситуації, яка ми маємо. А ми за три роки не можемо отримати джавеліни. Оце, ну, теж важливі речі. Тут ще один нюанс, що оскільки ми маємо конфлікт, да, з державою ядерною, то всі усвідомлюють наслідки. Північна Корея тепер теж ядерна. Ні, ну, Північної Кореї, якщо ви поставите на потенціали військово-технічні Північної Кореї і навіть її найближчих там сусідів, то вона є абсолютним підміною. Я насправді, хочу, знаєте, що зрозуміти? Чи бачите ви посилення міжнародного дискурсу? Тому що, наприклад, сьогодні Atlantic Council, не сьогодні, а кілька днів тому, Atlantic Council випустив статтю, який говорить від Криму до Солсбері, варто почати відповідати на світову гібридну війну Путіна. Тобто, в принципі, оце зв'язок, розумієте, щось трапляється в Британії, від Криму до Британії. Ми бачили резолюції Європарламенту стосовно протидії російської пропаганди, які були прийняті в 2015 році, де теж говориться, що російська агресія інформаційна проти країн Європейського Союзу почалася з Криму. Там чітко прописано в цій резолюції. От оцей момент, світ, коли йому треба щось таке про себе сказати Росії, він починає з Криму. Знаєте, от як, а що з там земляним черв'яком? Вони завжди згадують її Крим. Для перший рік намагалися взагалі його не згадувати. Ну, якось потім, от зараз Донбас. От я хочу зрозуміти, чи можемо ми говорити, що дискурс міжнародний, саме стосовно Криму, саме тому, що в Криму вона, ця ядерна держава, як ви говорите, окопалася і, можливо, завезла ядерну зброю. Більше того, мілітаризацію проводить регіон. Ось, так я хочу зрозуміти, чи дійсно йде посилення дискурсу і Крим повертається як проблема на міжнародний майданчик, чи ми собі просто хочемо в це вірити, а західні лідери просто декларують цю назву Крим. Ні, ну, по-перше, Крим ніколи не зникав з порядку денного. Жодних перемовин.
Тому що були значно більш гострі проблеми, і, можливо, в цьому також полягав задум Російської Федерації. Але в нас був женевський формат. Якщо у вас болить голова, то давайте зламаємо вам ногу, у нас був женевський... нога. Чекайте, я вам нагадаю, у нас був женевський формат, який провів два засідання, випустив комюніке, де було саме перемовини по Криму. Це було ще до Донбасу, а потім... Ну, а потім, я ж кажу, що переключилося на вирішення більш складної проблеми. Ну, так просто сталося. Тому що, ну, і я ж кажу, що на це, мабуть, і була розрахована ця геополітична стратегія Російської Федерації в українському питанні, ширшому. Тобто, якби, як мінімум, ми перемикаємо увагу з такою тихою, назвемо, тобто анексією Криму на реальне гостре збройне протистояння на сході України. І це мінімум. Максимум ми запалюємо цю пожежу, яка охопить далі Україну. Вона там взагалі посипеться, і тоді проблема Криму зникне сама по собі. Ну, цього всього не сталося. І на сьогоднішній день, оскільки Росія демонструє свою непоступливість і свою відверту таку зневагу до норм міжнародного права, і не лише в українському питанні, то їм популярно показують, що, шановні, Крим ніхто не забув, мінські умови ви виконувати не поспішаєте, за це треба відповідати, що ваша позиція, яку ви робите в інших суверенних державах, також далека від норм нормального співіснування. Ну, тому, шановні, будьте готові до того, що ми будемо використовувати проти вас весь наявний у нас арсенал засобів. Але, ну, ти ж розуміла, весь наявний арсенал, це не означає, що ми готуємося до війни з вами, ми будемо вас бомбити чимось, чи ще чимось. Пане Валентине, в нас одна хвилина, а я хочу все ж таки задати вам це питання. Рефат Чубаров закликає людей в Криму не голосувати. Сьогодні Дмитро Тимчук, наприклад, написав таку цікаву річ, що росіяни, ну, звісно, він не мав кримчан на увазі, але росіяни мають прийти на виборчі дільниці і обрати будь-кого. От будь-кого, крім Путіна, що тільки так можна зупинити все це. От скажіть мені, ваша думка, по-перше, кримчанам голосувати чи ні? По-друге, зміна Путін або не Путін? Тут є одна дуже неприємна деталь, про яку ми не хочемо згадувати зайвий раз, що значна частина мешканців Криму, які були вчора українськими громадянами, поміняли свої паспорти і стали громадянами Російської Федерації. Що їх спонукало до того? Чи ми не змогли їх захистити? Чи вони насправді хотіли стати громадянами Росії? Але на сьогоднішній день, якщо б говорити, я б їх закликав, по-перше, не міняти громадянство, а лишатися українцями. Але це дуже легко говорити, перебуваючи в студії в Києві. Мабуть, значно складніше це робити, коли ти живеш в умовах окупації. Фактично. А якщо вже говорити так, ну, безумовно, я б агітував за те, щоб не йти на вибори і, ну, в принципі, не голосувати, таким чином продемонструвати, що, ну, не беремо участь у цьому перформансі. А росіянам в Москві і в Пітрі, чи треба їм йти на вибори і обирати, на ваш погляд, когось, крім Путіна, не Путіна? Абсолютно, ну, мені байдуже, це їхнє суверенне право. Ні, це нічого не змінить. Тут треба усвідомлювати, що найгірше, що є в сьогоднішній Росії, це те, що Путін не є джерелом проблеми. Він є породженням цієї проблеми. Він є лише відображенням тих настроїв і того дискурсу, і імперського, чи там цього хворобливого, який існує в значної частини росіян. Дякую. А він лише відображення цього. Це є проблема. Дуже подякую. Поблагодарим нашого гостя Валентина Гладких, політичного експерта гражданської організації «Словом і ділом». Це дуже важливо, то, на чому ми закінчили. На зараженні імперським дискурсом, який Путін просто транслює. И в заключение мне хотелось бы сказать, что то, что происходит сегодня, то, как реагирует мир с санкциями, призывами, ведь так уже было в нашей истории, так была объединена Германия, так были освобождены от советской оккупации, тоже оккупации ядерной державы, страны Восточной Европы, именно так, именно этими методами, а не войной, а не попытками устроить Третью мировую. Поэтому все мы делаем правильно. В студии с вами была Лариса Волошина, для того, чтобы всегда быть в курсе событий. Подписывайтесь на нашу страничку в Фейсбуке.